Виїхав у поле та підірвався на міні. Тракторист Віктор Карпенко з Гнутового загинув минулого літа. Без батька залишились двоє малолітніх синів. Після втрати годувальника родина опинилась на межі виживання. Їхня історія – далі. Коробку скорості, Ерік, як ти будеш підключати? Еріку 4, але він уже знає, як завести автомобіль. Допомагає малюку старший брат Марк. Увесь вільний час хлопчики проводять у цій машині. Навіть іграшки з дому сюди перенесли. Стареньку «Волгу» дуже любив їхній батько. Вона забігала з садика, а потім ми з того їхали сир доповню на ринок. А папа нам покупав ігрушки. Семирічний Марк пам'ятає, як рік тому його тато виїхав на тракторі у поле. Обіцяв синові, повернеться до вечора, але слова не дотримав. Вона на полі подарувався. І там міна була. Купа заліза – це все, що залишилося від трактора, на якому підірвався чоловік Віри – Віктор Карпенко. Йому виповнилося 40. Тоді, торік улітку, він хотів взяти з собою у поле і молодшого сина. Йому скільки було? 9 місяців Вітя його брав з собою в трактор. От, і з тих пор він тільки любить трактора. Віра немов відчула, сина не відпустила. Згадує, вибух був такої сили, що у чоловіка не було шансів вижити. Він був, коротше, таких людей на світі нет. Коротше, я з ним жила, як в раю. А зараз, як в аду. Загиблий чоловік повністю забезпечував родину. Зараз все стоїть, зжавіє, тому що кому на нього садиться? Зараз вдова отримує лише допомогу у зв'язку із втратою годувальника. Мені начислили по сім'ї погибшого, що я вдова, ну, 1150. Ну, разве я можу прожити на 1150 за двоїх? Про війну ані Віра, ані діти не можуть забути. В селищі Гнутове, де живе сім'я, за пару кілометрів від лінії розмежування. Єдине надійне укриття – підвал. Як тільки починають обстріли сильні, великі, ми ховаємося в підвал. Родину Карпенків підтримують односельці та ще гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Її привезли мобільні бригади волонтерів. Дякую всім. Набори виживання отримала і Віра. Ринату Ахметову большое огромное спасибо, что он всем помогает людям, которые нуждаются. На цьому тижні волонтери повезуть допомогу і у сусідні села, аби і там підтримати мирних мешканців, чиє життя назавжди змінила війна. Наталія Лоба, Юлія Міншакірова, Володимир Конопля. Деталі.